Зараз підготовка до Нового року і якась певна магія, навіть не дивлячись на те, що сьогодні дощ на дворі у нас в Києві, десь сніг, все одно новорічний настрій якийсь такий є. І він буде 100%. Так, він буде 100%, тому що, по-перше, ми обіцяємо це вам, і є в нашому житті чарівники, які вміють його створювати. От саме один із цих чарівників сьогодні завітав у нашу ранкову студію, і зараз я маю честь його представити. Ігор Добруцький, український підприємець, громадський діяч, засновник і директор Folk Ukraine, а також нам усім славно звісний Добропарк. Доброго ранку. Так, доброго ранку. От після таких слів, ну, спробуй, щоб не було настрою. Він вже є. Я також всі глядачі. Посміхніться, і це буде класно і приємно на цілий день. Ви знаєте, ми вас не дарма запросили, тому що якщо новорічні... А що, за гроші? Ні, ми вас запросили за позитивні емоції, які ви даруєте. І от саме зараз їх ми розпочнемо. А, дивіться, кожен рік ми обов'язково намагаємося приїхати в центр столиці, в Київ, подивитися на прекрасну ялинку. І 8 років цим питанням займаєтеся ви. Так, так. Чи могли б ви детальніше розповісти, в який момент ви зрозуміли, що я хочу створювати емоції, і як це розпочалося? Так, емоції в традиціях. І почалось це все, якщо ви пам'ятаєте, паради вишиванок всі в Україні ми проводили, і все українське. Фестивалі писанок на площі, так. Ми розписували зайців. Почекайте, писанки – це теж ваше? Так, так. І от, а далі я відчув, що без емоцій неможливо жити. І коли ти коли ти бачиш, що це є на це запит і людям потрібно, і вони приходять на площу, десятки тисяч людей, ну як це не будеш це робити? А якщо це ще твоя улюблена справа? І так ми дійшли до Нового року. Чому дійшли? Всі пам'ятають ті буремні дні на Майдані. І хотілося нового, по-перше, і щоб не було пов'язано саме Майданом. І я прийшов в адміністрацію, кажу, дайте нову локацію, ми зробимо ялинку. Ми робіть, в нас коштів нема. Я кажу, хорошо, ми знайдемо. Ну і завдяки спонсорам, рекламодавцям, нам вдалося зробити пул підприємців, які сказали, окей, ми робимо це. Зробили перший раз, нам сподобалось. На другий рік також грошей в бюджеті не було, і на третій, і за 8 років ми отримали дуже маленькі суми. І слава Богу, що нам їх не давали, тому що немає елемента корупції. Угу. Тобто ми нічого не брали з бюджету, ми зекономили там сотні мільйонів гривень. Для бюджету за ці роки. Вони пішли, я дуже надіюсь, на щось потрібне для, там, для галузі медицини, освіти. А ми в цей час просто могли просто зорганізуватися і зробити такий, на самофінансування, зробити такий проект, як Новий рік. Тобто це ваше фінансування і тих, хто однодумців? Однодумців, так? Абсолютно вірно. А так. Можу запитати, цього року буде 31 метр ялинка, так, да. На 12 тисяч, понад 12 тисяч більше вогників, ніж у нью-йоркській ялинці. Так. І також має бути ще вертеп навколо. Ось це цікаво. Ось дійсно. Цей момент ми розбирали дуже сильно і не могли зрозуміти. Можете нам розказати? Дивіться. Кожен рік ми міняємо тему. І це приємно, тому що люди, є запити, люди хочуть прийти, от подивитися щось нове. От як в минулому році капелюх. До сьогоднішнього дня всі журналісти питають, а де ж капелюх буде? І чи буде, і що буде цей раз на верхівці? Я їм кажу, все буде добре, цей рік навпаки. Ми, ну якби просвітницька така ідея наша, ну чи роль навіть більше, показати Україні саме вертеп, саме оце дійство, біблійське дійство на основі вертепу. От під ялинкою 31 метр по окружності, під ялинкою, буде скульптурами виставлено все дійство. Як от, як прийшов ангел, не Анеліна, а ангел Марії, і сказав, що буде в тебе, і народиться син Божий в тебе. Як вони йшли в Віфлієм, як пастухи знали також, як пастухи передали далі мудрецям, і чому Різдво святкується, чому кольора Різдва золотий, червоний, чому саме дарують люди одне одному, і чому ми не чекаємо від Бога як Месії чогось, а кожен в собі думає і ставить перед собою, як стати кращим, як зробити в сім'ї добріше, як зробити так, щоб всім було добре. Але це ж залежить не від, ні від когось, а тільки від нас. От відносимося так, і так і буде зворотньому зв'язку. Тому цей рік саме вертеп, благая вість. І ми повторили
цей сюжет. Ми зробили кольора, або гама, яка буде на ялинці. Да, це дійсно на 12 тисяч більше вогників, чим в Нью-Йоркській, бо ми не хотіли казати, скільки точно. Хтось захоче почитати. Ми ще зробили ще одну таку загадку. У нас є пам'ятник Богдана Хмельницького. Всі мусять прочитати, в якому році його поставили, бо ми навколо нього зробили ковзанку. Вона безкоштовна для дітей. І діти, коли будуть ковзатися, завжди подивляться на пам'ятник Богдана Хмельницького. І собі скажуть, а чого він тут? Чому його зразу не поставили на цю площу? Чому він стояв десь там біля Бісарабки? Потім його перенесли. Чому хватило коштів на цей пам'ятник? А потім хто зібрав, які меценати? Тобто і кожен цей момент можна буде зразу якби пізнавальний. Так само буде ще одна... Все добре. Ти підведеш свого смартфона, а там QR-код. Раз, і тобі відкриється англійською мовою, українською. Сам сюжет, як відбувся вертеп, коли хто перший його просвітницьку роль. От, наприклад, 1223 рік в Італії почали робити ці вертепи. І пішло, за 100 років воно пішло по всьому світу. І ти прочитаєш це все. От ми, і кожна тематика кожної ялинки, наприклад, минулий рік була казкова, тому ми зібрали всі казкових героїв гарних, зробили шатер. Ну, не доробили трошки, якщо чесно. Бо коли зняли капелюха, то нам не було до чого закріпити ще 400 гірлянд. Вона мала бути такої 3D-форми. І такого точно в світі ніхто не робив. Але нам не вдалося зробити. Але ми колись зробимо це в Добропарку, тому що там нема регламентів. І ми можемо дозволити собі казкові герої. Будь-що. Да. Капелюх переїде в Добропарк. А він так і там зараз знаходиться. Так, як знав. От це приблизно про ялинку. І я почав казати про гаму, то от вона така від червоного, наприклад, візьмемо саме такий яскравий червоний, і до білого теплого. І ялинку ми будемо наряжати також по-новому. Тобто спочатку ми зробимо такий, як, ну, простими словами, торт Наполеон. Ага. Це буде 5 слоїв, не прикрас, а саме вогників, LED. Спочатку один кольор на ялинку, потім другий, потім третій, і так до самого кінця. І оці ця відстань вогників від вогників і різні кольори дасть нам таку димку, як в картині Мане. Дивися, і здається, що вона зараз має оживитись. І точно так буде, от ще додамо трохи флешів, і от вже 19-го ви подивитесь, чи справдиться то, що я вам кажу, чи ні. От такі кольори будуть. Ну і само собою ми зробимо такі пелеринку чи шатер, також світодіодів, 62 метрів діаметрів, бо минулий рік киянам сподобалось, і вони як заходили, і так, як в церкву, оце коли зверху було, це дуже красиво було, мені самому сподобалось. Тому... Значить, якийсь такий покров магічний. Да. І цей раз ми також робимо, тільки вже інакша форма, от набагато, а зараз буде рекламна пауза трошечки. Просто, може, хто не знає, то третій рік поспіль ми в п'ятірку кращих ялинок Європи входимо і в десятку світових. Так, щоб ви знали, що це не просто. Круто, насправді. Звання. А хто вам допомагає це створювати? Дизайн сам. Дивіться, багато людей працює. Над дизайном працює наша команда, чисто. Да, от, наприклад, я вже знаю, яка буде ялинка на наступний рік. І ще. Навіть так? Да. Ну, це ви, ну, от коли ти робиш оцю попередню, ти розумієш, що тобі не вдалося, і одразу робиш макет собі, яка буде наступна. Тобто, в мене ще є мрія зробити 9-й і 10-й, а далі хай робить молодь. Ага. І все. Ми просто задамо планку. Я і так розумію, що ми ще не тої якості, як би хотілося робити, але ми вже і так підняли її, тому що вся Україна почала робити ці різдвяні ярмарки, ялинки гарні, і вони тратять немаленькі кошти. Наприклад, ну, для справки, Дніпро і Харків зараз вони, ну, навіть провідні, скажімо, в Україні, вони на ялинку і різдвяні свята тратять від 50 до майже 100 мільйонів гривень, щоб ви розуміли. Тобто немалі кошти. Це ще не означає то, що в Європі менше. Ні, в Європі нормальне різдвяне свято – це мінімум від 500 тисяч тільки ялинка коштує. Тому що це туристи. Це такий турист, що ви собі не уявляєте. Я, коли я робив першу ялинку, я не бачив ніколи різдвяних ярмарок. І коли я вже зробив першу і другу, я думаю, поїду, подивлюсь, як в них. І мені так, ну, завдяки тому, що вони чуть раніше, ніж нас, да, бо Різдво 25-го, а ми тільки починаємо 19-го, то я поїздив по багатьох країнах і побачив, що нам ще, вперед йти, щоб добитися якості, а не кількості. До речі, День Святого Миколая, якщо не помиляюсь, 7-го чи 8-го.
8-го чи 6-го? Ні, Різдво. Святого Миколая 19-го завжди. Ні, не в нас, це в Європі. Ось, і відповідно вони ось цей день вставляють, встановлюють ялиночку, є час, 2 тижні поїхати подивитися. Так, так, так. І я тим скористався. В них більше традиційно, в них нема такого щось супернового, але в них дуже якісно. В них вже як декор, як оздоблення будиночка або фасаду будинку, то це вже стоїш і дивишся, думаєш, ну ти що, ти в галереї десь чи просто на різдвяній ярмарці. А ви кажете, що ви вже знаєте, як приблизно, яка буде ялинка на наступний рік, через рік? Зараз я, ну, зазвичай я думав на рік вперед. Цей раз я подумав щось на 2 роки вперед, і в мене якраз є 2 форми, які би здивували не тільки кияни, а здивували б Європу. Тобто, а ці ялинки будуть вищі, менші? Ні, дивіться, висота не важлива. Важлива гармонія з Софією, тому що це ж національний заповідник. Треба поважати цю територію. І якщо ти будеш дуже велику робити, то вона буде немасштабна по відношенню до дзвіниці, до самого собору. Тому тут треба знати, не передати куті меду, тут треба знати міру. От. Єдине, що бракує, це ще якості. Ну і бракує, важливо, економічної ситуації в Україні кращої, щоб люди не так тяжко виймали цих свої гривні, і щоб могли в свято хоч розрахуватися легко, а так на всьому економлять, тому що ще економіка не та. Ну, хотілося б краще нам би всім жити, тому що не всі можуть скористатися ярмаркою, тому що витрати великі, через це трохи дорого. А можливо якийсь невеличкий інсайдик, що нас чекає наступного року? Ні, не скажу. Можу сказати тільки, що на верхівці буде 3 варіанти. Дивіться, на цей рік 3 варіанти. Капелюх поки відпадає. Я так і не думав, що 3 варіанти. Ну, журналісти кожен раз питають, ви щось знаєте, але не кажете. Я кажу, ну, хорошо. Хочете таку відповідь, от вам. Буде зірка, бо зірка – це якраз то, що чекали мудреці. Зірка була їм таке видіння, да? І вони розуміли, що щось має відбутися. І в цей день дійсно народився Ісус. Друге – це янголи або Ангеліна, да? Які привиділися пастухам і Марії. Так? І третє ще може бути куля, земна куля. Ух ти! О, да. Цікаво. І от із 3 варіантів якийсь один буде. Але чому ще не визначився до кінця? От коли ми задекоруємо все і включимо світло, ми побачимо, що пасує нашій ялинці. Це ж, знаєте, це вже останній штрих. Це як перед Янгеліна перед виходом на ранковий сеанс. Так, думаєте, ще тут трошки і ще тут. І все. Отак і в нас. Щоб не пасувати, той буде на горі. А ви робите спочатку якийсь макет? Так, малюємо. Ну, от у мене зараз малюнки є в смартфоні, ті, що будуть на наступний рік і ще на один вперед. І от ті малюнки, от, наприклад, ця ялинка родилася 6 січня цього року. Тобто вона от родилася, я її відмалював, і от вона чекала конкурса, бо для того, щоб ти зробив цю ялинку, тобі треба пройти художній конкурс в Київській державній адміністрації. І якщо ти його виграєш, то тоді тобі є право робити цю ялинку. А чим же ця ялинка виграла? Можливо, кольором, можливо, ідеєю? Дивіться, може, вона не до кінця така, знаєте, як би хотілося. Ну, в конкурсі за 8 років ніхто, крім нас, не бере участі. Це не просто монополія. Не, це не монополія, це інше. З одної сторони, я міг би сказати, да, монополія, а з другої сказати, це вища ліга. До неї, щоб добратися, треба дорости, постаратися і мати, ну, мати досвід в цьому. Ну, хорошо, ти прийдеш, і за місяць приходить 3-4 мільйони людей. І, ну, я і так розумію, що ми не до кінця робили фахово ще. Да. Ну, тільки потрібно досвід, відповідно. Досвід. І фінанси, немало і можливо. Команду, яка з року в рік, зараз ми робили, наприклад, минулий раз, сказали, зніміть капелюх, бігом щось інше. І ми за ніч варили зірку. Тобто навіть зараз зварильника нема хорошого, тому що або він в Чехії, або в Польщі. Так що тут не так просто це все. А там свята. А свята і не може це робити. А давайте поговоримо про ваш Добропавл. О, давайте. Тому що ми знаємо, що 4 грудня вже ви відкрили двері. Світ. Давайте я не буду говорити. Тисяча людей вже прийшли в перший день. Вже тисяча. В перший день. Давайте розпочнемо. Добропарк – це територія. 370 гектарів. І основа основ – це
Це розсадник більше буде, ніж дендропарк. Тому що ми будемо вирощувати рослини, у нас є там теплиці, у нас є ті землі, де ми хочемо вирощувати рослини, які занесені в Червону книгу. Тобто ми хочемо зберегти цей фонд. Плюс ми хочемо дітей залучити і навчити їх академічних знань, а дати нам наші практичні і показати, як це все робиться. Сам Доброчар, він є... Ну, патроном або покровителем тих дітей, які люблять рослини або самих рослин. Тому що зараз час такий, що екологія, да, бачите, скільки країн підписалося, щоб не вирубувати ліси. І тому ми хочемо навчити дітей, як от з насіння, у нас багато там зараз хвойних є. Десь через, вже деякий час навіть на деяких них є шишки, бо не всі сосни, ялинки можуть давати шишки, ну, через 15-10 років. І ми ті насіння будемо вчити дітей, як вирощувати ці ялинки. Так само каштани, дуби, вони будуть знати, як це вирощувати. Бо в нас дуже багато гортензії, лаванди, тюльпани. Як черенкуються лаванда, як черенкується гортензія. Ми також це їх навчимо. І це може бути навіть такий досвід, що одну він виростив там, чи зробив 5 черенків для парку, а 5 черенків для себе, або хоче, де хоче, там посади. Або так саме дерево. Виростив 2, одне забрав з собою і посадив, де от ти хочеш там поїхати, наприклад, на батьківщину своїй бабусі. І от там десь посади. Тобто ми хочемо це зробити дуже, знаєте, щоб воно було живе і практичне, щоб воно жило, щоб воно не було штучним. А от ми хочемо цю любов привити до рослин саме від дітей. Бо є серед них точно з 10, там, 5, які мріють про рослини, які їм сняться. От, наприклад, мені до сьогоднішнього дня сняться, що я саджу завжди дерева. Серйозно? І я вже думаю, ну коли вже перестане? Не, все, сьогодні став, наприклад, знову дерева сняться. І, ну, отаке, все, що я саджу, ну, скільки можна. Так посадив їх стільки. А вони спочатку садять в горщички, правильно? Так, да, в горщички, потім в тепличку, ага. Щоб вони прижилися нормально, а потім вже відкритий ґрунт. А вони не підписують свої горщички для того, щоб потім... І таке буде. І таке круто. Ну, поки ви вимагаєте від мене, як від твоєї пепсі-коли. Ну, ще, я ще не готовий йде. Нам другий рік, другий сезон. Потрошечки. Якщо я таки даю ідеї. Як ідея, знаєте, якщо ви хочете підключити мене до ідей, то я вам буду наговорювати суток 5. Виконавці потрібні. Ставайте добровольцем, ставайте волонтером, приходьте, беріть якийсь клас там, 5-й клас чи 4-й, під свою опіку. А до вас так можна брати, приходити, казати, що ми, наприклад... Я хочу бути патроном оцього класу і буду ним займатися. Ух, або цієї групи дітей. І все. І от, а я вам на цей дам діляночку, гектарчик, і працюйте з нею, наприклад, в оренду або просто так. І ця ділянка буде названа вашим ім'ям і вашої команди. Олесь, тобто це ділянка. Там. Все, я пішов ділянку. Але ну, важливо тут залишатися, бо якщо ви звідси підете, то не буде кому показати результати. А, до речі, знаєте, досить непогано буде звучати моя ділянка, тому що ділянка Пінчука, як би це не звучало, але це звучить круто. Ну, тоді там круто. Вже прийдеться якусь сучасну галерею поставити, і тоді точно вже, знаєш, яке їхало, таке здибало. Так, ми вже зробили плани на майбутнє мої, так. Що з англійською? Що будемо з тобою робити? Ну, може ще ділянку Таран. Тобто буде теж нормально там. Пінчук? Таран іде на Пінчука. Тільки дивіться, щоб це не залишилось. Ні, серйозно. Дивіться, ці дві ділянки ви мусите колись показати в ефірі. А якщо ви не покажете, то я прийду, бо це ж правда тут, так? Правда. Я прийду і скажу, от правда. Один говорив, друга говорила. Ніц нема. І що тоді? Що тоді будемо робити? Але давайте, тоді соромно стає, правильно? Соромно. Звісно, у нас така відповідальність. Зараз закінчиться ефір, йдемо, записуємо телефон, щоб потім не сказали, ми не знайшли його десь, і ми не знали, що садити. Як якщо чесно. Ми вас вже знайшли, і знайшли вас ще, знаєте, тому не тільки ось в плані, що ви там діляночки можете дати розповісти про рослинки, а ще ви трішечки Доброчар. От у вас є цей персонаж, і нам цікаво розібратися. Ми знаємо Святого Миколая, Діда Мороза, Санта-Клауса. Доброчар, хто він? Дивіться, ну от потрібно розвивати своє. Є Юлапуки у Фінляндії, є Дід Мороз, знаємо де, да? Є Санта-Клауси, і в нас є велика карта, там метрів 3 на 8 на стіні у Доброчара. І кожна країна позначена хто. В нас нема нікого. У нас є, ви скажете, та ні, в нас є Святий Миколай. Да, ми його розвивали все життя, але це святий. А казкового героя зимового в нас не було. Тепер є добрий чарівник. І він, мало того, ми зробимо так, що він буде і зимовий на всі 4 сезони. Тому що він покровитель рослин.
А рослини і весною, і влітку. І якщо ви підійдете до нас в резиденцію, то ви побачите там ну, зо 20 ялинок, і кожна оформлена в своєму стилі. І є така, що 4 сезони. І все зібрано з нашого парку. Тобто гортензія замість іграшок, там ще якісь рослинки висушені і так далі. Тому є в нас цех. В перспективі в нас буде таке маленьке містечко, називатися Тофі або Ірізка. Да? Такі маленькі будиночки двоповерхові, красиві, де дітки можуть навіть і жити, і продавати свою продукцію. І в нас буде цех. Малинка буде там в сиропі власному, там полуничка, там якісь, навіть шишки будуть мариновані, да? І ще щось таке придумаємо для приколу. Але це буде, знаєте, голубіку ми будемо вирощувати. Все потрошечки там буде. І одну баночку собі закрутив, да? Пішов, поніс батькам. Ну і одну баночку продав для того, щоб ну, сам Добропарк розвивався, тому що я сьогодні вдячний і хочу сказати всім спасибі, от кажу прямо в камеру, ті, хто були в нас і купили квитка, знайте, що це точно як мінімум на одне дерево уже за ваш рахунок там посаджено, тому що нам нема змісту ці кошти забирати. Ми хочемо, щоб парк був краще. І мрія така, щоб його ніхто ніколи не забудував. Тому по генплану там тільки дендропарк. Тому я думаю, що через 10-20 років ви прийдете і скажете, о, клас, посадили ж люди, да? І тепер ми тішимося. От я себе піймав на думці, я не дуже багато говорю, ні? Ми вас трішки заслуховуємо, це такі малі діти. Я лише хотів би тільки, щоб ви розказали глядачам, де можна зайти, щоб, можливо, хтось не знає, куди їхати, щоб... По Житомирській трасі 20 там, кілометрів в Мотижин. Повернули, ми прямо на фасаді, нас видно там і все. А ще й соціальних мережах сторінки. Да, ви знаєте, нас так пишуть нам, ми відповідаємо, ну, все нормально. Ви мене збили, що я хотів сказати? Про? Ви казали про те, що ви хочете, щоб все ж таки цей парк... Дивіться, я сказав, що от є момент істини, мотивація або, знаєте... От ти проживаєш цю хвилину, і ти щасливий, і ти радієш. Я от нещодавно був в Прикарпатті, і я так вийшов і подивився отак, ну, горами це мене назвеш, але такі горбки, покриті хвоєю і листівними. І вони в цей момент були там червоні, жовті, ну, от гама осіння, да, і хвоя. Я став, дивлюся, ну, яке щастя, ну, даже ж Бог таке, хтось же ж посадив для нас. Я не знаю, хто посадив, але я в той момент... Хотів ну, просто бути щасливим. І, ну, наприклад, навіть би, якби люди там були біля мене, я б не тримав би емоції, сказав, супер, щастя, що я живу на землі, бо я це бачу. І от якщо люди будуть бачити то, що ми, ну, я ж думаю, що ми ж партнери, так. У вас ж є там по якихось сотки там, да, з дітьми ви ж, да? То ви колись скажете, я там теж був, і я посадив своє дерево. І все, воно залишиться комусь, бо є дерева, які ростуть 300 років, 500 років, навіть і під тобто тисячу. Тобто можна залишитися тут надовго. Пустити свої корені там. Дивіться, дуже класно, чесно, ви так знаєте, як каскар, заговорите, але в гарному сенсі. Можемо на завершення сказати, що ось наш доброчар, так. Де він чекає і як до нього, до зустрічі з ним підготуватися, що з ним може там дивіться, робити? Дивіться, я дуже просто скажу. Він нас кмітливий, він молодий доброчар, він не такий, як Діди Морози, йому не потрібна снігурочка, бо в нього є добряночки. Ух ти! Да, і добрики, які зустрічають на першому поверсі. І в основі він, в нього є якісь гербарії, і він хоче зрозуміти, чи діти розуміються, яке це листя, яка це шишка, яка це хвоя, і це каштанчик, чи що, чи це символ Києва, чи це просто дуб. А який дуб? Бо цих дубів також багато буває, і навіть самі жолуді, вони різної форми. І якщо хтось там ну, каже відповідь, ну, отримує подаруночка. І це означає, що діти цікавляться рослинами. І це для нас дуже важливо. Пізніше там ще ми будемо цікавитись космосом, тому що в нас же Житомирська область, Корольов. Я думаю, що буде якась ще гарна труба, яка, де ми будемо дивитися в небо і відкривати зорі. Ну, я так розраховую на велике поєднання людини з природою, тобто кожного. Знай більше, живеш більше і будеш щасливий.
От приблизно десь так. Слухайте, на цій позитивній ноті не хочеться нам вас відпускати, проте ми вам вдячні, чесно. Тому що якась зараз ось магія вже витає в нашому повітрі. Сподіваємося, через екрани перелетіла вона і до глядачів. Вже нагадуємо, що 19 числа ми маємо змогу зустріти першу ялиночку, яка буде входити з нами у цей новий рік. І знаємо, куди поїхати, щоб відчути атмосферу новорічну. Так, і знаємо, що не тільки ялиночка чекає, а також ще чекає ковзанка для дітей, щоб можна було покататися. Горка є. І дізнатися, хто такий Богдан Хмельницький, як мінімум, чому його туди поставили. Тобто заринутись в історію. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, як завжди, вас здивували. А щоб отримати ще більше позитиву, дивіться прямий ефір з 8 до 11. Не забувайте підписуватись на нас, ставити вподобайку та ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. We'll be right back.